Так, я лягаю раніше спати, щоб до мене швидше прийшов Миколай і приніс мені подарунки. Це тобі не допоможе. Я думаю, він тобі нічого не принесе. Що? Мам, правда, Миколай принесе мені подарунки? А ти була чемна весь рік? Так, була. Я б так не сказала. Ну, якщо ти була чемна, то значить тобі принесе. Ура! Поняла? Але ж то мала. Все, всім на добраніч. Миколай! Ура! Є, є! Вставай, вставай, там Миколай прийшов. Що? Де геть, я спати хочу. Там тобі теж подарунки є. Вставай, ходи розпаковувати. Ну добре, встаю, встаю. Надіюсь, там є подарунки для мене. Мамо, там Миколай прийшов, ходи дивитись. Миколайко? Йду, доню, йду. Ого, скільки подарунків! Що тут є? Це ж йода! Я якраз такого хотіла! Вов, а мені навушники! Оце я буду крута в школі! А ну покажи, поміряй! Так-так, зараз приміряю! Клас! І що, як вам? Вау, дуже класні! Подивлюсь, що тут ще є! А це кому? Я думаю, що це мамі. Точно! Мам, мам, дивись, Миколай тобі теж подарунки приніс! І мені приніс? Де? Ось, тримай! Ого, клас! І тапочки, і рушнички мені на кухню. То значить, я теж була чемна. Супер. Ага. О, я знайшла солодощі. Таке я люблю. Доню, але не всі цукерки нараз з'їж. Відклади собі ще на потім, бо будеш мати алергію. Добре, мам, добре. Нічого собі! Та це мені адвент-календар! Вау! А чого це тобі зразу? Бо тут косметика, це для дорослих, а ти ще замала. Ти косметикою не користуєшся. Там різне є, я теж такий хочу. Стоп, стоп, діти, не сваріться. Це для вас двох буде. Добре, я тоді відкриваю. Я хочу відкривати. Йой, ну що ви вічно сваритесь? Та відкривайте по черзі, кожен по цифрі. Добре. Так, де в нас цифра 1? А, ось. Так, що це в нас є? Laundry Deluxe. А, я знаю. Я знаю, що це. Це для прання, щоб одяг гарно пахнув. Це тобі, мамо, буде. О, та це таке файне. Але пахне. Ну, і я ще врвала подаруночок з адвент-календаря. А тепер я відкриваю. Так, в мене цифра 2. У мене щось круте попалось. Що це таке? Це, напевно, щось для рук. О, вау, яка пінка! А як пахне, це я собі заберу. Як кока-кола. О, класне в тебе попалось, дай подивлюсь. Не дам, ти зараз собі забереш. Можеш хіба руку мою понюхати. Жадіно, не буду я нюхати твої руки, забери. А що ви тут, дітлахи, таке робите?
Тату, Миколай приніс нам подарунки. Нічого собі, а ну показуйте, що вам приніс. Давай відкривай нове, покажемо татові. Так, добре, відкриваю. Тепер в нас цифра 3. І що це таке? Тату, та це такий адвент-календар. Календар? Якийсь дивний. А де тут дні тижня пише? Тату, та це незвичайний календар. Тут під кожною цифрою захований якийсь подарунок. О, цікаво. Ану, показуйте. Ось, бачиш, під цифрою 3 випала свічка. Ото тепер попридумують. Файний такий календар. О, свічок нам треба. Ану, дай понюхаю. На, тримай. О, як файно пахне. Тату, а ще мені Миколай приніс ось такого йоду. Правда, гарний? А таку іграшку, як йода, я знаю. Я колись цій серії «Зоряних війн» передивився. О, мені ще якусь гру приніс. Треба буде правила прочитати. Ей, тепер моя черга відкривати. Ну давай, відкривай. Так, моя цифра 4. Якась така штучка. Ха, цікаво, що це таке? Та це на ялинку. Тоді повісім сюди. Ха-ха, класно. Може все нараз вже не відкривайте? А як не відкривати? Кожен день по декілька цифр. Так цікавіше буде. Ну, може і так. Давай тоді на завтра залишимо. А я хотіла відкрити все зразу. Вау, дивіться, який я тут космонавт ще знайшов. Вау, що це? Я знаю, що це. Це такий космонавт. Я бачила його в інтернеті. Він вночі дуже гарно світиться. Так, зараз тато підключу його в розетку. Є. І включаю. Опа! Вау, як гарно! Нічого так, але я думаю, що його краще вночі включити. Добре, я собі сьогодні вночі включу, як буду спати. Добре, доні. О, тут ще є якась штука і шкарпетки. Та це пінка для бриття. То це кому? Напевно, це вашому татові. Тобі, тату. Ой, мені Миколай приніс. Такі файні шкарпетки. Супер! Виходить, що ми всі були чемні. Кожен з нас отримав якийсь подарунок. Так, я дуже рада, що всі мають подарунки. Дивіться, який мені ще светрик. Дуже гарний. Ага, якраз твій розмір. Ой, зачекайте, бабуся дзвонить. Алло, мам. Алло, Марусю, що був у вас Миколай? Так, нас був Миколай, а в тебе? І до мене прийшов Миколай. Мені таку файну хустину до церкви нову приніс. І вам тут подаруночки залишив. Ого, то файний Миколай. То ми завтра до тебе приїдемо, подивимося. Добре, чекаю вас. Па-па. А у бабусі Миколай був? Так, доню. Приходив до бабусі. Ще й вам залишив подарунки. Ура, їдемо до бабусі. Ми вже завтра поїдемо. Добре, тоді завтра поїдемо. Ой, що це таке? О, я знайшла ще два пряники. Сюди один давай. На, тримай. Цього року Миколай щедрий, як ніколи. Та то завжди такий Миколай, ти просто вже забула. Ну, може і так. Я обожнюю святого Миколая, він такий добрий. До речі, а що вам приніс Миколай? Напишіть в коментарях. Я дуже рада, що вам все так сподобалось. І я. Але Миколай, напевно, купу грошей потратив. Ой, гроші, нічого-нічого Миколай ще заробить. Зате всі якісь щасливі. Ну так, ти права. Ну все, я йду вже спати.
подивлюсь, як він буде працювати. Спочатку включаю космонавта і виключаю світло. Вау, я в космосі. А ти не забудь поставити вподобайку на це відео. Всім на добраніч!